Сьогодні відвідаємо у Саскатуні дітей двомовної української школи імені єпископа Василя Філевича. Ще! Діти другої класи двомовної програми школи імені єпископа Філевича у Саскатуні привітали нас гучним українським гімном. Слухайте. Будьмо в контакті! Будьмо в контакті! Учителька Кетрін Хауэлл пам'ятає, як вона 12 років тому на амфітеатрі на українському фестивалі в Довфіні разом із 5-тисячною публікою вигукували разом «Будьмо в контакті». Тут тепер продовжує цю традицію. Коли я мала 12 років, я сказала «Будьмо в контакті» в Довфіні. Будьмо в контакті. Yes. Okay, everybody clap. Отець Василь Філевич започаткував першу українську цілоденну школу в Торонті в 1964 році. А двомовна програма в Саскачевані почалася у 69-му. Сьогодні ця школа вшановує вклад отця згодом єпископа у виховний процес нашого українського суспільства в Канаді. Як вона почалася, ця програма почалася у 79-му році, то властиво наступний рік є наша 35-та річчя. Це є двомовна школа, чи воно, як почало, було двомовна програма, ми були разом з англійською частиною, так? Роками, аж до 2000 року, коли ми перенесли до цієї школи. І навіть тут так 2-3 роки ми далі провадили, де була українська двомовна програма разом з англійською частиною. А тоді зменшилося число студентів в англійській програмі, то вони перенесли їх всіх до інакшої школи і нам залишили школу. Це дуже гарно. І ми стали, наша назва є школа, двомовна школа Владики Філевича. Владика Філевич був дуже підтримував нашу програму руками. Половина дня ми вчимося по-українськи, то всі предмети по-українському ми вчимося, і по обіді всі предмети по-англійському ми вчимося. І ті предмети по-англійському є математика, навчання англійської мови і також природознавство. Але всі предмети далі по-українському вчимося. Але ми маємо такий самий curriculum, так як в англійській програмі, лише одне, що вчимося по-українському. Скажіть, скільки тут взагалі дітей є в школі тепер? У нас 225. I like it a lot because they don't allow bullying, they don't allow anything, and I like the special days they have. And my dad works here too as a teacher, so I kind of like just riding there because when I go on the bus, it's pretty loud. I like that so much that you get to have special days and wear pajamas and that. I can only wear pajamas once every year in school, so it's fun. Our school is really amazing because it not only teaches us the Ukrainian language, but it also teaches us the Ukrainian cultures. Our school is very inclusive and it makes you feel like you're a family. Привіт, Таня, Іра, я вам передаю привіт з Саскатуну, з школи Бішоп Філевич. How does it feel to be a non-Ukrainian principal of a Ukrainian school? Well, it has been an experience right from the start and continues to be. I have always been one who likes to learn about language and culture, and I have had that opportunity tenfold here. Our community, and I include myself in that, I really feel I have grown to be part of the community over the 4 years that I've been here. And the community has been very accepting and understanding despite, you know, the natural challenges that will occur in any school setting. But it's been fantastic. Just a great community in which to work and spend time with children. Діти активно підготовлялися до великого ювілею 100-річчя введення на єпископський престіл першого українського католицького єпископа в Канаді Никити Будки. І відвідин школи з цього приводу сьогоднішнього патріарха Української католицької церкви Святослава Шевчука.
Учні нашої школи написали ці ікони того року, щоб святкувати століття католицької освіти. І коли патріарх приходив, він їх поблагословив, щоб ми мали це в школі. Свято дуже було добре, всі люди приходили, були, але ж ті, що бачили, коли він благословив, тільки двоє людей з кожного класу. Ми мали добрі пісні, католицькі пісні, ми слухали, ніхто не говорив, було дуже тихо. Поняття двомовного шкільництва дуже поширене у західніх провінціях Канади. Це двомовна програма, це є половину на частину заглиблення, не повне заглиблення. І ми на Заході тут, в Манітобі, в Альберті, Саскачвані, ще в 70-х роках почали ті програми. Як ви знаєте, можливо, ви знаєте, що в Едмонтоні і в Альберті є деякі такі програми, і навіть в Вінніпегу, і в Манітобі також. Ми однакові в Саскачвані такої програми. Так? То ми викладаємо переважно українською мовою на половину дня і на решту дня по-англійською. Починали нашу школу у 79-го року, і студенти, що колись тут вчилися, то вони тепер учителі в нашій школі. То ми дуже раді, що вони продовжували українську мову в університеті і тоді прийшли назад вчити в нашій школі. Це пан, я пан Бударчук, це шоста класа. Ми маємо фізкультуру тепер. Вони грають, називається Hunger Games, але в українській мові знають голодні ігри. І вони це дуже-дуже люблять грати. Це може грати цілий день, якби вони мігли. Але вони все рухаються, кидають, лапають, вживають мову, і вони це дуже люблять робити. Репортажі зі Саскачевану спонсоровані Parktown Hotel у Саскатуні.